Урочисте засідання Вченої Ради Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського, приурочене матрикуляції студентів першого курсу, оголошую відкритим. Слово для привітання першокурсникам.
надається ректору університету, доктору медичних наук, професору, заслуженому діячу науки і техніки України Корді Михайлу Михайловичу. Шановні друзі, перед тим, як я вийду до слова, я би хотів запросити високопреосвященних владик і всечесних отців до спільної молитви і до благословення першокурсників. До великої сім'ї Національного медичного університету. Ви будете протягом цих років осягати багато знань, але нехай оця білизна халатів нагадує вам про те, що лікар повинен бути не тільки професіоналом, повинен мати не тільки хороші знання і вправні руки. Лікар повинен мати чистоту душі і щирість, з якою він підходить до пацієнта, тому що дуже часто пацієнт потребує не стільки лікування медикаментозно, оскільки підтримки від лікаря, переконання в тому, що він одужає, допомоги в тому, щоб набратися впевненості і сил для життя. Нехай всемилосердний Господь благословляє вас в кожній миті вашого навчання, щоб ви осягали цю премудрість науки, медичної спеціальності, яку ви обрали. І завжди пам'ятайте, що не все лише в руках навіть найправнішого лікаря, якщо на ньому немає благословення Божого, тому моліться, щоб Господь допомагав вам і протягом навчання, і протягом вашої праці, кожну мить вашого життя, щоб під допомогою і благословенням Божим ви, ставши на цей шлях лікаря, фармацевта, медсестри, ви змогли достойно пройти свій життєвий шлях, вилікувати тих хворих, які до вас звернуться, врятувати життя і дійсно стати тим цілителем душ і тіл. Нехай благословення Боже завжди перебуває над усіма вами. Слава Ісусу Христу!
Ваша магніфіценціє, пане ректор, шановний професорський склади, працівники університету, шановний міський голово, дорогі студенти, любі першокурсники. Насамперед хочеться дуже сердечно всіх привітати з початком навчального року, шляху, який має свою конкретну ціль, який провадить до добра, який провадить до зросту. Дорогі, покликання медичного працівника є дуже високе і шляхетне, тому що воно походить від самого Бога. Це Він вклав в серце бажання служити своєму ближньому і служити тому, хто найбільш потребує людської помочі. Саме такої людської помочі очікують хворі від вас, дорогі медики. Сьогодні ми хочемо молитися за Божу мудрість для кожного з вас. Для вас, дорогі студенти, дорогі першокурсники, щоб цей шлях, який будете проходити, проходили його з надією, з любов'ю, радістю, з таким натхненням, яке дозволить вам стати на висоті цього чудового і шляхетного покликання. Господу помолимось, Господи Боже, творче наш, ти образом твоїм шанував нас людей, навіть обраних твоїх слухати вчення твої, відкрив премудрість дітям, ти Соломона і всіх, що шукають твоєї премудрості, навчив, відкрий серця розум і уста рабам твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону твою, з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм, на славу Пресвятого імені твого, на користь утвердження святої твоєї церкви і українського народу нашого, і зрозуміло благою довершену волю твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі, у всякому благочесті і чистоті, усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів у розумінні, у виконанні заповідей твоїх, щоб так навчені прославляли Пресвяте ім'я твоє, були достоянням царства твого, бо ти Бог сильний, милості, благі, кріпості, тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віки. Великий всемогутній Боже, зійшли на нас з високих і святих своїх небес, і від престолу своєї святої слави твою святу мудрість, що сидить праворуч тебе. Дай нам мудрість твого вподобання, щоб ми в житті вміли те, що тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, у правді признавати і досконало сповняти, на славу і честь твого святого імені, на хвалу слави ласки твоєї. Дай нам, Боже, мудрість медичного стану, щоб ми все сповняли, чого бажаємо. Дай нам розуміти наші обов'язки, дай нам мудрість наших обов'язків, і дай нам їх виконати так, як треба, як належить, на славу Твою, Хосен нашого народу. Дай нам мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай нам мудрість, щоб радості і мудрість смутку. Нехай ми тішимося лише тим, що до тебе веде. Нехай смутимося лише тим, що від тебе віддалює. Дай нам мудрість всього, що переминає, і всього, що триває. Нехай перше в наших очах маліє, а друге росте. Дай нам мудрість праці та мудрість відпочинку. Нехай нам розкішу буде праця для тебе, а в тому і відпочинок без тебе. Дай нам мудрість щирого і простого наміру, мудрість простоти, мудрість щирості. Нехай серця наші звертаються до тебе і в усьому шукають тебе впродовж цілого життя. Молитвами пречистої своєї матері, Христе Боже, благослови всіх студентів і весь професорський склад цього медичного університету. Слово для привітання надається ректору університету, доктору медичних наук, професору Михайлу Михайловичу Корді.
Шановні члени вченої ради, шановні батьки, гості, дорогі наші першокурсники, від всього університетського колективу маю сьогодні за приємність і за честь запросити вас до Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Сьогодні тут зібралася вся вчена рада університету, всі професори університету, щоб прийняти вас до нашої університетської родини, до нашої великої студентської сім'ї, яка налічує на сьогодні більше ніж 6,5 тисяч студентів. До речі, цього року до нас поступають 1300 нових молодих людей, нових студентів. І це є другий показник в Україні. Сьогодні один із найбільш важливих днів у вашому житті. Один із найбільш доленосних днів у вашому житті. Ви тільки що успішно склали всі незалежні іспити, зовнішнє незалежне тестування. Ви зробили свій свідомий вибір, обрали медичну професію. І сьогодні вперше одягаєте білі халати і вступаєте в сферу людського духу, в медицину. Ви будете вивчати медичні науки. Відразу хочу сказати, буде нелегко. Але ми впевнені, що ви справитеся із цим. Тому що немає інших спеціальностей в Україні, які би вимагали 150 балів прохідних для того, щоб поступити. Немає інших спеціальностей в Україні, які би вимагали фізики і математики, щоб поступити. А ви пройшли ці випробування. А це означає, що ви одні з кращих, одні з найбільш талановитих, одні з найбільш здібних випускників шкіл. І ми дуже сподіваємося, що цю добру тенденцію, доброго навчання ви продовжите у нашому університеті. Адже для того, щоб здобути омріяний фах лікаря чи медсестри, стоматолога чи провізора, фізичного терапевта чи парамедика, вам прийдеться вчитися дуже довго і тяжко. А чи будете вивчати медицину? Науку, яка пов'язана із здоров'ям і життям людини. І прогалин чи білих плям у ваших знаннях бути не може. Адже будь-яка помилка у майбутньому буде коштувати дуже дорого. Ціна цій помилці може бути життя людини. Сьогодні до нас поступають 426 нових майбутніх лікарів. Нам дуже хочеться сподіватися, що рівно через 6 років ви всі у такому ж складі отримаєте дипломи. Але хотів би вас застерегти. Буде нелегко. І необхідно буде вчитися багато і тяжко. Необхідно буде вчитися навіть після закінчення університету. Адже медицина – це така галузь, яка постійно розвивається. І вам, щоб бути професії, після закінчення університету постійно буде необхідно вчитися. Вже сьогодні є такі дисципліни медичні, які ще 30 років тому ми не вивчали. Сучасне акушерство, педіатрія, онкологія, внутрішні хвороби базуються на молекулярній біології, на генетиці, на імунології. І ви будете вивчати всі ці та багато інших наук. Більше того, ви будете складати такий спеціальний іспит, який до вас ще ніхто не складав. Він називається Міжнародний іспит з основ медицини. Він розробляється, адмініструється і провіряється за кордоном в Сполучених Штатах Америки. До речі, я вам хочу з радістю повідомити, що цього року студенти нашого університету склали цей іспит найкраще в Україні серед всіх інших медичних вишів України. І ми сподіваємося дуже, що ви продовжите цю добру традицію. Інша така тенденція, що вас стосується, сьогоднішній студент-медик
неможливий і добрий спеціаліст, лікар неможливий без знання англійської іноземної мови. Справа в тому, що всі новинки, всі публікації нові з'являються в першу чергу англійською мовою, і вам необхідно буде читати ці новини. А для того, знову ж таки, ви будете складати іспит, який до вас ще ніхто не складав. Це іспит на знання, ліцензійний державний іспит на знання професійної англійської мови. Як бачите, перед вами великі завдання. Але повірте, ваша мета варта цього. В результаті ви станете висококласним спеціалістом, затребуваним не тільки в Україні, але й у всьому світі. Шановні друзі, ще у 2000 році в нашому університеті було відкрито фармацевтичний факультет. За роки його існування біля 3000 провізорів закінчили цей факультет, і вони зараз працюють на фармацевтичному ринку України. Але фармацевтичний ринок величезний і потребує нових і нових спеціалістів. І сьогодні до нас поступають 88 нових провізорів і ще 167 на заочну форму навчання. Ви обрали надзвичайно цікаву і дуже потрібну професію. Провізор з латинської означає той, що передбачає, той, що передчуває. У всіх країнах світу професія провізора за значимістю стоїть в одному ряду з професією лікаря. Фармацевт, як і лікар, визначає здоров'я хворого. Фармація – це така галузь, яка надзвичайно динамічно розвивається. І вам треба бути постійно у цьому тренді. Вже сьогодні для створення медикаментозних засобів використовуються високотехнологічні методи, наприклад, нанотехнології. Вже сьогодні для створення деяких фармакологічних засобів використовуються матеріали, що створюються у космосі. Вам потрібно буде все це вивчати. Основним вашим предметом стане хімія, і протягом всього навчання це буде базовий ваш предмет в нас в університеті. Сьогодні на фармацевтичному ринку постійно з'являються нові препарати або їх генерики, і вам необхідно буде добре орієнтуватися у всьому цьому розмаїтті. Ви повинні знати дози, симптоми передозування, покази і протипокази. Все це ви будете вивчати на кафедрі фармакології, і фармакологія стане іншим вашим базовим предметом протягом навчання в університеті. А можливо, ваша наступна професія, майбутня професія буде пов'язана із просуванням лікарських засобів на фармацевтичному ринку, з логістикою. І тоді вам необхідно добре орієнтуватися в фармацевтичній економіці, маркетингу, менеджменті. Ці науки ви також будете вивчати на кафедрах нашого університету. Не забувайте, що провізору, крім того, що повинен мати глибокі фундаментальні знання, повинен мати також високі моральні якості. Адже більшість з вас буде працювати в аптеках і кожного дня будете зустрічати хворих пацієнтів і розмовляти з ними. Ви повинні пам'ятати основну свою заповідь – не зашкодь. Шановні друзі, сьогодні до нас поступають на навчання 110 майбутніх стоматологів. Стоматологи, покажіться, будь ласка. 110 майбутніх стоматологів. Ви саме ті люди, хто через 5 років буде робити інших людей щасливими і привабливими. Сьогодні приваблива і білосніжна посмішка вважається за порукою успіху, здоров'я, добробуту і благополуччя. Стоматологія – це також галузь, яка надзвичайно швидко розвивається, надзвичайно затребувана у сучасному суспільстві. Напевно, немає людини, яка би кілька разів на рік не зверталася до стоматолога. Стоматологія може все, може лікувати без болю, може відтворити, відновити будь-який зуб. Сучасна стоматологія може відкоригувати неправильний прикус. Вініри, протези, коронки, імпланти – це сфера вашої діяльності, це те, що ви будете вивчати протягом наступних 5 років навчання в університеті. Вам, крім глибоких теоретичних знань, необхідні досконалі практичні навички.
Знання і навички ви отримаєте на кафедрах стоматологічного факультету, в симуляційному центрі і в стоматологічному відділі університетської клініки, який у нас є прекрасною базою для клінічної практики студентів. Шановні друзі, сьогодні немає професії більш гуманної у світі, аніж професія медсестри. Коли проводяться соціологічні опитування у різних країнах, професія медсестри завжди входить в трійку найбільш шанованих і найбільш потрібних людству професій. Сьогоднішня медсестра – це вже не просто помічник лікаря, це не тільки догляд за хворими. Сьогоднішня медсестра – це і профілактика захворювань, і зміцнення здоров'я, і робота з різними психосоціальними верствами населення. Психосоціальна робота з різними верствами населення. Сьогоднішнє медсестринство має всі освітньо-кваліфікаційні рівні аж до ступеня доктора філософії з медсестринства. І ви, якщо захочете, після бакалаврату зможете поступити до нас в магістратуру, а після магістратури зможете поступити до нас в аспірантуру. До речі, наш університет чи не єдиний в Україні, який відкрив таку ліцензію на підготовку таких спеціалістів з медсестринства на освітньо-кваліфікаційному рівні доктора філософії. Ласкаво запрошуємо до нас в аспірантуру. Ми маємо партнерів з Німеччини, з Польщі, і ви, якщо захочете, можете навчатися в медсестринських школах наших партнерів. В результаті отримаєте диплом Європейського Союзу, який дозволить вам працювати в країнах Європейського Союзу. Ми вже другий рік поспіль набираємо курс парамедиків. В Україні зараз відбувається реформа екстреної медичної допомоги. Тільки минулого року була введена така спеціальність, і наш університет єдиний з двох в Україні, який готує сьогодні таких спеціалістів, спеціалістів-парамедиків. Ви саме ті люди, які без перебільшення, без гіперболізації будете кожного дня по кілька разів в день рятувати життя інших людей. Ви будете виїжджати на нещасні випадки, на стихійні лиха, на травми, на пожежі. Ваші задачі буде входити надати екстрену медичну допомогу, стабілізувати життєво важливі функції хворого і негайно доправити його до лікарні. Вас протягом наступних 3 років навчать стресостійкості, бути стійкими до стресу, навчать правильно комунікувати з родичами пацієнтів і з самим пацієнтом. Вас навчать правильно розставляти пріоритети. Ви будете брати участь в конференціях, в тому числі міжнародних, всеукраїнських. Ви будете брати участь у змаганнях міжнародних. Ви натренуєте свою фізичну стійкість і покращите знання англійської мови у сфері екстреної медичної допомоги. Вас будуть навчати парамедики з Європи і з Америки. Це те, чим ви будете займатися протягом наступних 3 років. Цього року до нас поступили на навчання 81 майбутній фізичний терапевт. Фізична терапія сьогодні одна із найбільш популярних професій в Україні і в світі. Дуже часто зусилля лікаря зводяться просто на нівець, якщо за пацієнта не береться фізичний терапевт. Є цілі категорії хворих, наприклад, кардіологічні, неврологічні, травматологічні, де без фізичної терапії неможливо відновити пацієнта, неможливо повернути його до нормального життя. Фахівець фізичної терапії – це саме та людина, який створює програму фізичної і психологічної реабілітації хворого, який займається адаптацією хворого до життя у нових умовах існування. І нарешті цього року ми відкрили ще одну спеціальність – громадське здоров'я. Коли ми говоримо про громадське здоров'я, то це профілактика захворювань, це зміцнення здоров'я, це збільшення тривалості життя. Громадське здоров'я сьогодні – це менеджмент в охороні здоров'я, це епідеміологія захворювань, це біостатистика. Саме таких спеціалістів ми будемо готувати на цьому курсі. Шановні молоді друзі, як бачите, щоб стати такими спеціалістами, вам треба буде нелегко працювати.
І для цього університеті, повірте, ми для вас створили всі необхідні умови. Вас будуть навчати більше ніж 100 професорів, більше ніж 400 доцентів, які кожен з них є спеціалістом у своїй сфері, і кожного дня вони вам будуть віддавати свою майстерність, свої вміння, свої знання і свій досвід. До ваших послуг чудові аудиторії і прекрасно обладнані лабораторії, бібліотека, фонд якої налічує біля 500 000 книг. До ваших послуг симуляційний центр, який є без перебільшення сьогодні кращим в країні. Навчальні методики у нашому університеті максимально адаптовані до стандартів світових медичної освіти. Навчання в університеті базується на комп'ютерних технологіях, і ви зможете свого комп'ютера, свого планшета чи телефона в будь-який час зайти на навчальні ресурси університету і знайдете там все необхідне від розкладу занять до матеріалів, до підготовки до практичних занять. Ваші заняття будуть побудовані так, що максимальна увага буде приділятися практичним навичкам, які будуть вам необхідні у вашій клінічній роботі пізніше. Вже починаючи з 3-го курсу, вашим навчальним класом стане лікарняна палата, стане операційна, перев'язочна, симуляційний центр. Вас будуть вчити саме того, що вам необхідно у вашій практичній роботі. Викладачі нашого університету постійно стажуються за кордоном, і все передове і необхідне, що є в європейських, американських університетах, ми стараємося впровадити в навчальні програми нашого університету. Шановні першокурсники, вас чекає попереду найбільш цікавий і найбільш і найкращий період у вашому житті. Вас чекає справді насичене студентське життя. До ваших послуг всі можливі культурні гуртки і спортивні секції. Якщо ви любите співати чи танцювати, ласкаво запрошуємо в гурток відповідний. Якщо ви любите театр, просимо до нашого гуртка арт-драма. Якщо ви займаєтеся спортом, ми будемо скільки сприяти, і в нас в університеті функціонують всі можливі спортивні секції. Якщо будете добре вчитися і знати іноземну мову, ви будете учасником грандіозної події, яка щороку відбувається у нас на заміському кампусі «Червона калина». Літні школи, студентські літні школи, туди приїжджають 50 кращих студентів нашого університету, а 50 студентів із закордонних університетів, з Європи і з Азії. Студенти мають чудове дозвілля і проводять їм майстер-класи професори із Європи і з Америки. Ви будете учасниками програм обміну. Ми маємо партнерські угоди з багатьма закордонними університетами, і ви зможете навчатися протягом семестру, а то й цілого року, і проходити свою виробничу практику в університетах Європи, в Польщі, в Туреччині, Греції, Іспанії та інших країнах. Шановні друзі, ви поступили в університет, ви народилися в незалежній українській державі. І ми дуже хочемо і зробимо все для того, щоб виховати з вас висококласних спеціалістів, високоморальних, висококультурних, з почуттям національної гідності, справжніх патріотів України. Ми зробимо все для того, щоб роки перебування в університеті стали для вас найкращими роками у вашому житті. Ви завжди знайдете в нас в університеті будь-яку допомогу і в плані навчання, і в плані вашого дозвілля. До речі, цього року ми запровадили інститут менторства в університеті. Ось там зараз стоять, покажіться, будь ласка. Там стоять студенти-добровольці-старшокурсники, ваші ментори, кожен із них прикріплений за академічною групою першого курсу. Ви зараз з ними обміняєтеся телефонами і емейлами і можете звертатися до них з будь-якого питання. Вони вам допоможуть соціалізуватися, адаптуватися у нас в університеті.
Крім того, функціонує інститут кураторства. Це викладачі, які також закріплені за вашими групами. Ви можете до них також звертатися завжди за будь-якою порадою. Дорогі друзі, у нас в університеті навчаються іноземні студенти. Більше ніж 2000 іноземних студентів. Кожен третій студент в університеті – це студент іноземний сьогодні. Ви будете їх бачити в коридорах, в аудиторіях, в лабораторіях, в гуртожитках. Раджу вам подружитися, познайомитися. Це вам допоможе розширити свій світогляд, вивчити краще іноземну мову, а їм адаптуватися в чужій країні. З часом вони вивчуть українську мову. Сьогодні вони нас ще не розуміють. Dear first year students, first of all, congratulations. The academic board and all professors of our university gathered together today to welcome you to Ternopil National Medical University, to welcome you to our university community, to our big student family. Today is a very special day for you. Today is the most fateful day in your life. You have successfully passed all necessary qualification exams in your countries. Then you left your families, your countries, your motherlands, and came to Ukraine, to our university. Right now you are standing over there to realize your dream and to become a doctor. But I would like to warn you, it is not going to be easy to study at medical university. And you will need to work really hard to get diploma after 6 years of your studying here. To be a doctor, to become a good specialist, you will need to absorb, to learn a tremendous amount of information. You will have to get a lot of practical skills and abilities. But if you bring together your passion, your desire, your willingness to work hard, then you can achieve anything what you can dream of. And we are expecting from you devotion to your studying and dedication to your future profession. Finally, I would like to recommend you, be active, be creative, don't stop ever. Develop yourself continuously. Don't stop improving yourself. Don't stop challenging yourself. And you will achieve great successes in your studying, in your life, and in your profession. Today you are far away from your families, from your parents, and probably you are feeling lonely today. Probably you are expecting to face here problems and difficulties. Let me assure you that we are ready to help you at any time, and there is a help and support around you. We will do our best to make the years of your studying here the best time in your life. Congratulations again, God bless you, and I wish you great successes in your future studying here at our university. Шановні першокурсники, важливо, щоб ви завжди пам'ятали, ви обрали найкращу і найбільш благородну у світі професію, і немає професії іншої, яка би давала більше задоволення від успішно проробленої роботи, аніж професія медика. На закінчення я би хотів вам порадити: ніколи не зупиняйтеся. Постійно розвивайтеся, постійно вдосконалюйтеся, будьте впертими і наполегливими в навчанні. І ви досягнете великих успіхів у вашому житті і у вашому навчанні. А ми сподіваємося, що ви своїми успіхами будете примножувати славу нашого університету і нашої країни. Ще раз щиро вітаю вас, шановні першокурсники, з початком студентського життя. Завтра, післязавтра ви відпочиваєте, а в понеділок зустрічаємося на кафедрах, в лабораторіях, в аудиторіях, на практичних заняттях і на лекціях. Нехай вам щастить! Доброї вам долі і широкої та світлої життєвої дороги. Багате терновілля на освіту, батьки дарують дітям добрий, але ми роз.
слово для привітання надається міському голові міста Тернополя Надалу Сергію Віталійовичу. Високопресвященні владики, всечесні отці, шановні студенти, шановні батьки, шановні викладачі, працівники університету, вельмишановний пане ректоре. Я вітаю всіх нас з сьогоднішньою такою чудовою, світлою, гарною подією. З Днем посвяти студенти Тернопільського державного національного медичного університету. Сьогодні університетська сім'я поповнюється новими, молодими, перспективними людьми. Я впевнений, поповнюється майбутньою українською медичною елітою. Я вітаю вас, шановні студенти. Ви зробили правильний вибір, ви вибрали один з кращих вузів в країні. Ви вибрали університет, який є гордістю нашого міста Тернополя. Ви робите сьогодні черговий крок в доросле самостійне життя. Позаду вже іспити, екзамени, переживання. Попереду нове, цікаве студентське життя. Професія, яку ви обрали для себе, це надзвичайно відповідальна, непроста, але дуже благородна, не просто професія, це місія – лікувати і рятувати життя. Тернопіль є містом молоді і містом студентів, тому закликаю вас до активного студентського життя, до активного волонтерського життя, до активного життя в участі громади міста Тернополя, тому що ви, молодь, маєте формувати майбутнє цього міста і впливати на його розвиток. Я вітаю вас сьогодні, шановні батьки. Впевнений, що сьогодні збулися ваші мрії. Я просто бажаю, щоб ви завжди гордилися своїми дітьми. Також хочу привітати всіх професорів, викладачів, всіх працівників університету з новим поповненням, побажати всім вам здоров'я, терпіння, натхнення, побажати вам нових сучасних підходів у навчанні, побажати вам дійсно єдності професора і студента, бажати вам, щоб ви випустили чергову плеяду медиків, яким буде гордитись наше місто і наша країна. Я бажаю розвитку і процвітання Тернопільського медичного університету. Слово для привітання надається керівнику управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Войчуку Володимиру Григоровичу. Вельмишановне духовенство, вельмишановний пане ректоре, шановний Іване Семеновичу, шановна вчена рада, шановні першокурсники, батьки, гості. Ну, перш за все, мені надзвичайно приємно стояти саме тут, тому що вже, мені здається, багато років тому, як я, так як ви, стояв і складав присягу якраз лікаря. І мені надзвичайно приємно те, що я являюся випускником саме цього престижного європейського закладу. Я традиційно, можливо, але сьогодні хочу подякувати тим людям, які сидять в мантіях, тому що саме вони формували мене як лікаря, мене як організатора охорони здоров'я. І я переконаний, що завдяки їм ви здобудете великі знання в галузі медицини, в різних тих напрямках, які сьогодні говорив ректор. Ви знаєте, я пригадую свої перші дні навчання, і серед якраз членів вчальної ради сидять мої однокурсники. І буквально мені доводилося привчитися, якщо я не помиляюся, десь місяців 3-4, і мене покликав Іван Семенович, тоді він був ректором медичної академії, медичного інституту, і сказав про те, що ти завтра стаєш комендантом 5-го гуртожитку. Я, так як ви, студент, і для мене це було зовсім несподівано, я кажу, я не знаю, чи я справлюся, але тоді він вже мені побачив організатора. І ну, в той час, відмовляв, це було, скажімо так, десь не дуже, можна навіть сказати, відмовлятися взагалі не можна було. І я на першому курсі став комендантом гуртожитку. Тому серед вас є багато, я переконаний, ви будете мати великі спеціальності, хірурги, акушери-гінекологи, офтальмологи, організатори охорони здоров'я, тому саме вам змінювати систему охорони здоров'я. На протязі останніх років нам багато чого вдалося змінити в галузі охорони здоров'я. І саме ці зміни, вони були направлені на якісні доступні медичні послуги, і, звичайно, одним з таких кроків, які мали б змінити відношення до лікаря. Це підняття заробітної плати, їх самі соціальні статуси, як самої посади. Я хочу сказати про те, що нам багато чого вдалося. Ми багато зробили змін в напрямку первинної допомоги. Сьогодні ми багато чого змінюємо в напрямку спеціалізованої медичної допомоги. Спільно з медичним університетом ми рухаємося в напрямку реформи системи охорони здоров'я. Я переконаний в тому, що Україна є і буде, і я переконаний в тому, що завдяки вам
ми зможемо досягнути серйозних успіхів в напрямку досягнення якісних медичних послуг в медицині. Дозвольте подякувати найбільшим батькам, що саме завдяки їм ми бачимо таких чудових молодих людей. І ми чекаємо вас буквально через 6 років, це дуже швидко пролетить, працювати якраз в нашій галузі, в наших, обласних закладах, в наших районних закладах, на нашому первинному рівні сімейній медицині. Дозвольте побажати вам найбільше здоров'я, мудрості, терпіння. Найбільше хочу побажати вам Божого благословення, нехай Бог благословляє вас, ваші родини, ваші сім'ї і ваше навчання. Вам мудрості, терпіння, викладачам, і нехай нас благословить Бог. Дякую. Дякую. Шановні друзі, наш університет славний своїми традиціями. І в нас зараз сьогодні тут присутня людина, яка 17 років була ректором університету із 81-го до 97-го року. Якщо ваші батьки, хтось із ваших батьків навчався колись в медичному університеті в Тернополі, то вони, очевидно, навчалися за каденції Івана Семеновича і отримували дипломи з його рук. Я з великою приємністю запрошую ректора Тернопільського медичного інституту 82-97 року до слова. Шановні колеги, я вам хочу сказати, що життя рухається вперед завжди. Його можна затормозити, остановити неможливо. Про це говорить і наш університет. Коли я був ректором, максимально ми могли приймати студентів 450 чоловік. Сьогодні 1300. Навіть мені не віриться, що це можливо. Я, шановні колеги, закінчував школу в Другу світову війну. Наскільки я древній вже. Коли я в 48-му році був доктором в Тернопільській області, завідуючий фельдшерсько-акушерством пунктом в Вербивцях. Оцю рубашку, що ви на мені бачите, мені подарували в тому собі. Через 3 роки після закінчення інституту, через півроку після закінчення, я вже був головним лікарем Республіканського дитячого санаторію «Джерело» в Трускавці. Після 3 років роботи практичної я подав до захисту кандидатську дисертацію. Через 10 років після захисту, закінчення інституту без інтернатури в той час, я подав до захисту докторську дисертацію. Після 5 років роботи я, практичний лікар, написав монографію, яка видана була 10 000 тиражем в центральному видавництві «Медицина» для 1000 лікарів. Я ніколи цього не говорив. Зараз я вам скажу, що таку монографію, практичний лікар з 5-річним стажем, це в історії медицини один випадок. Більше такого випадку я не знаю. Я хотів ще сказати таке. Ви поступаєте в університет в особливий рік. Так, я перед цим хотів сказати, що я це сказав вам для того, щоб показати, що в медицині буде для кожного із вас шлях до того, щоб досягти вершин медицини, відкритий, і ви можете кожен із вас цього досягти, кожен, я переконаний. Ось це я хочу сказати.
бачите виступ. І це правильно. Я вам побажаю не спокійного життя. Я вам побажаю бурі в океані. Я вам побажаю, щоб ви самі себе наперед робили людьми. Пам'ятайте, що це не школа, що не вас навчають, а ви навчаєтесь. Більше того, ви маєте навіть право вимагати, щоб вам не судьбам не подобається той чи інший викладання предмету, щоб вам краще його викладали. І я вам хочу, щоб ви, у вас ваші ідеї в цей знаменний день, коли ви стаєте студентами, в особливий день, в особливий рік, коли вся Україна переповнена надіями. Я навіть хотів би, щоб ваш курс, як особливий курс, я маю, не маю у вас, не важливо який факультет, був названий в особливому якості. Курс надії, скажімо, і доброчесності, що ви про це пам'ятаєте. А колись один із ваших випускників написав книгу спогадів про вас, як ви прожили це життя через 50-60 років, вийшла така книга. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте наполегливі. Світлий шлях. Матрикули студентам, які отримали найвищі бали рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання, а також з найкращими результатами склали вступні іспити, вручає ректор університету, доктор медичних наук, професор Михайло Михайлович Корда. Медичний факультет, спеціальність медицина. Дешко Уляна Володимирівна. Запотічний Павло Іванович. Пришляк Іван Володимирович. Політило Андрій Анатолійович. Парій Максим Васильович. Спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Сипко Анастасія Ігорівна. Дорош Катерина Васильівна. Фармацевтичний факультет. Афоніна Еліза Віталіївна. Бутова Катерина Ігорівна. Матвіїшин Володимир Ігорович. Сидор Богданна Романівна. Мовчан Тетяна Віталіївна. Стоматологічний факультет. Стаханська Анастасія Олександрівна. Герега Владислава Ігорівна. Приймак Діана Володимирівна. Лавришин Олександра Миколаївна. Ірина Анатоліївна. Факультет іноземних студентів. Тімі Токоні Аманда. Талха Мухаммад. Паес Ріаско Даніела. Стефанчик Кшиштоф. Сафу Нардос Таміру. Ешон Франсіс Бруку. Навчально-науковий інститут медсестринства, спеціальність медсестринства. Мечколо Софія Вікторівна.
Анатоліївна. Яцюк Соломія Віталіївна. Освітня програма «Парамедик» Миколайчук Ірина Ігорівна. Сітук Анастасія Васильівна. Калюжна Єлизавета Сергіївна. Пучкова Олена Віталіївна. Собчак Дарія Ігорівна. Слово для зачитування урочисті і присяги студента надається доценту Загарійчуку Григорію Ярославовичу. Шановні студенти, слова урочистої обіцянки прошу повторювати за мною. Сьогодні, в день мого вступу до лав студентів-медиків, у присутності моїх учителів, батьків, колег по навчанню, присягаю, що служіння медицині та фармації, які зберігають людині здоров'я та працездатність, буде основою мого життя. Обіцяю невтомно і глибоко вивчати медичні та фармацевтичні науки, оволодівати необхідними практичними навичками, активно брати участь у громадському житті університету, що вступивши на шлях медицини та фармації, принести максимальну користь своєму народу. Присягаю ніколи і ніде не осоромити високого звання студента, Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Я постійно пам'ятатиму про обов'язок студента, про відповідальність перед народом України. Присягаю. Урочисте засідання вченої ради Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського приурочене матрикуляції студентів першого курсу
оголошую закритим.